Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про відключення світла в Одеській області внаслідок російської атаки. Дуже актуальна тема. Хочу зазначити, насправді світло в Одесі відключалося не тому, що була російська атака, а тому, що був наказ «Укренерго». Саме штучне відключення світла в ваших домівках – це не результат російської атаки, а письмовий наказ «Укренерго». Саме тому жителі Одеси робили протести на вулицях міст, тому що у багатьох районах міста Одеси не було світла понад 2 доби. І це було правильно і потрібно робити сьогодні. І якщо у вас немає світла, ви маєте на це право. Також ви маєте право написати скаргу на «Укренерго», яке штучно відключає світло і не забезпечує вас світлом через систему живлення. Також ви можете подати скаргу на «Укренерго», що воно не забезпечує вас резервним живленням, а повинно це робити. Хочу нагадати, що «Укренерго» – це колишня державна компанія, тепер приватна компанія диктує, що робити місцевим ДТЕК. Дуже цікаво. Тому я вважаю, що позови проти «Укренерго» будуть в судах України за збитки, які нанесені саме рішеннями цієї приватної компанії, за штучне виключення світла. Також хочу нагадати, що «Укренерго» створила небезпечну ситуацію під час взльотів російської авіації і тривоги, відключало світло, і жителі України не знали, що повітряна тривога. Чим піддали мільйони українців небезпечні ситуації, коли летять російські авіабомби, а українці не знають, що об'явлена тривога. Саме так. І подивіться, що було далі. Змова яка відбувається? Те, що коли ви використовуєте мобільний інтернет, він не працює одразу після виключення світла. І вони ще мають совість казати про підвищення тарифів на електроенергію, негідники малі. Змові з Російською Федерацією, яка нас бомбить. Саме вони в цьому всі винні, в змові злочинів проти українців. «Укренерго», ДТЕК в змові з Російською Федерацією. Тому що вони хочуть на наших життях заробити кошти, як і провайдери зв'язку. Тому що вони не забезпечили надійний зв'язок щодо збереження життів українців на сьогодні, що є злочинним умислом. Це і є злочин проти України, проти українців. І тому я вважаю, що потрібно скасувати ліцензію багатьом українським операторам зв'язку через порушення ними умов договору, що вони не забезпечили безперебійний зв'язок та живлення своїх 4G мереж. А також підняли супереч монопольному законодавству, антимонопольному законодавству, встановили монополії і підвищили необґрунтовано тарифи. І не казали нам формулу, по якій вони підвищили ці тарифи, оці
малі негідники. І вони ще мають наглість підвищувати ще далі тарифи і казати, що нібито десь влучила російська ракета по їх вишкам. Ще раз нагадую, в змові з Російською Федерацією стосовно залишення нас в смертельній небезпеці. Саме це ви робите. Це злочинна змова проти нас, українців. І хай хтось спробує це заперечити. Не зможете. Також не зможуть заперечити злочин ЗСУ ППО, яке збиває російські ракети над нашими головами. Спеціально, щоб вбити нас. І жоден ЗСУшник з ЗСУ ППО не поніс відповідальність згідно із законом. Понесе, настане час, знайдемо усіх. Так само, як і тих, хто у Львові збив ракетою і вбив мирних поляків у Польщі. Це зробила не тільки Російська Федерація, а в першу чергу Львівське ЗСУ ППО. І саме вони будуть нести кримінальну відповідальність за це. Ось ці малі негідники, які собі дозволяють вбивати мирних громадян. Так і живемо, шановні українці. Дякую за увагу. Лайк, репост до цього відео. Тут кажуть правду. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з теми військового права та ЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень. Неправова консультація по темі ТЦК ЗСУ коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів США. Термінова консультація з кримінальних справ проти вас коштує 500 доларів США. Юридична консультація в сфері податкового права коштує 1000 гривень. Юридична консультація в сфері «Як вести бізнес в статусі дитини та автомобіль» коштує 1000 гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента та замовляй в мене витяг по темі ТЦК СП ЗСУ. Дізнайся про їх правосуб'єктність. Підпишись на мої соціальні мережі. В описі в шапці профіль. Також роби донати. Також в шапці профілю є відповідні реквізити. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Дивіться мої минулі та наступні відео.